Чат-бот «Свій донор» розробила у Запоріжжі громадська організація «Свої». Її голова Ілля Бовсоновський каже, завдяки цій програмі можна стати донором крові або знайти донорську допомогу. Працювали над чат-ботом близько 2 місяців, анонсували 9 вересня. Відтоді приєдналося 47 людей, розповів Ілля. Зараз цей бот допомагає нам автоматично збирати дані і формувати базу даних для того, щоб ми знали, хто може сходити здати кров, скільки цих людей. Також в нас є така можливість, як розсилати індивідуальні запрошення. В особисті повідомлення приходить сповіщення про те, що є така можливість, і людина вже обирає такі дві кнопки, може доєднатися, не може доєднатися. Може доєднатися, супер, очікуємо зазначений день, зазначений час біля центру переливання і разом з координатором акції, який знає, що за чим йде, як підтримати людей, будемо здавати кров. За словами Іллі Бовсоновського, потреба у донорах актуальна для прифронтового Запоріжжя. Долучитися до чат-боту «Свій донор» можна через QR-код, розміщений на афішах у лікарнях та сторінках соцмереж громадської організації «Свої».